Яке житло у Маріуполі можуть визнати безхазяйним? І що з ним після цього станеться? Вони там зараз виставляють на продаж купу майна. Якраз, скоріше за все, того майна, яке вони або визнали безхазяйним, або просто переписали на, ну, на когось з підставних осіб. Хто купує квартири в окупованому місті? І скільки це зараз коштує? Для росіян, москвичів особливо, це невеликі гроші. Вони ставляться до українців, є непотреба. Чи можуть маріупольці захистити своє право власності на житло? Без наявності російського паспорту ти не можеш внести свою квартиру або будинок в реєстр нерухомості Російської Федерації. І що буде з ним після деокупації міста? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окупаційна адміністрація Маріуполя оприлюднила чергові списки житла, яке можуть визнати безхазяйним. Про це 1 березня повідомило місцеве видання 0629. Журналісти зазначили, якщо житло є у переліку, його власник у 30-денний термін має з'явитися з оригіналами документів до окупаційної адміністрації. Якщо господарі з якихось причин не з'явилися, то квартира чи будинок поступово переходить до власності незаконного угруповання ДНР. Маріупольці, які виїхали з окупації, можуть приїхати до міста лише через аеропорт Шереметьєво поблизу Москви, де усі проходять багатогодинну фільтрацію і пропускають далеко не всіх, пише видання. Іноді власники роблять довіреності, але це також не завжди допомагає. Ті, хто зробили довіреність, передають документи перевізниками, але в окупаційній адміністрації їх не завжди розглядають, без оригіналів інших документів. У лютому цього року журналісти проєкту «Слідство інфо» оприлюднили розслідування про ситуацію з житлом в окупованому Маріуполі. За словами місцевих жителів, з якими поспілкувалися журналісти, житло у місті можуть визнати безхазяйним і переписати на громадян Росії, продати або заселити до нього інших людей. Свою історію розслідувачам розповіла маріупольська викладачка Галина. Разом із чоловіком і дітьми вона виїхала з окупації у березні 22-го року. В її квартиру влучив снаряд, але житло залишилося неушкодженим, лише вибило вікна. За місяць після виїзду з Галиною зв'язалася сусідка і попросила вислати ключі від квартири для того, щоб вирішити побутові справи. Після того, як жінка надіслала ключі сусідці, до її житла прийшли представники окупаційної адміністрації. Буцімто, щоб перевірити квартиру. Насправді сусідка впустила окупантів, тому що її погрожували. Вони сказали, що хочуть заселити туди будівельників із Санкт-Петербурга. Ось що розповідає власниця житла. Вона мені написала так, що ваша квартира йому дуже подобалась. Ну, подобалась, тому що там якби, ну, було вже більш-менш прибрано. Моя кума, Наташа, називаємо її, вона там почала якісь активні дії. Тобто вона там залишила телефон свій на дверях. Сказала, що тут живуть люди, сюди не можна заселяти нікого. От, і їй подзвонили з адміністрації і сказали також, що ви ж розумієте, тут от приїжджають будівельники, їм немає де жити, це все тимчасово, на 3 місяці, вона, поки люди повернуться, дозвольте, будь ласка, вони нічого не будуть чіпати. Ми знесемо всі речі в зали, ми там їх опломбуємо, перепишемо і так далі. От, і вам краще погодиться, вам краще не йти на конфлікт з нами, тому що ми ж не знаємо, хто тут живе і взагалі яких вони поглядів. Ви ж не хочете, щоб ми там з цим усім розбиралися. Журналістка «Слідство інфо», авторка розслідування Яніна Корнієнко розповіла новинам Приазов'я, що після того, як окупаційна адміністрація визнає будинок начебто безхазяйним, його можуть комусь передати або продати. Також до житла маріупольців можуть заселити або жителів міста, наближених до окупаційної влади, або росіян. У випадку з викладачкою Галиною до її квартири заселяли не лише будівельників із Росії. Після того, як там пожили ці будівельники, в Галини зникли частини речей, вони викинули її книжки, вони зробили там перестановку в її квартирі, і після цього в цю квартиру заселили
жінку з декількома дітьми, яка почала поводити себе там, як в себе вдома. Вона казала, що вона жалілася, що там недостатньо ліжок, вона не віддавала сусідам і родичам Галини майно Галини, і, власне, фактично відібрала цю квартиру. Вона там якийсь час пожила, але після того туди заселили вже зовсім інших людей, які почали там влаштовувати галас, якесь там непристойне, неприйнятне поведінку. Ну і, власне, зараз Галина не розуміє і не знає, що відбувається з її квартирою, хоча вона неодноразово намагалася сконтактувати з окупаційною так званою адміністрацією, надати їм документи свої дистанційно, звичайно, щоб вони не чіпали її житло. Але все це виявилося марним. Журналісти слідства інфо у розслідуванні також звернули увагу, що останнім часом з'явилося багато відео, на яких місцеві ріелтори розповідають про житло у Маріуполі і закликають його купувати. Ба більше, кажуть, що попит дуже великий. Дуже великий. А якщо квартира, допустим, вот такая вот в плачевном состоянии, но по хорошей цене, уходит быстро. Если в хорошем состоянии тоже по хорошей цене, тоже как бы продаются, да, продажи есть. Желающие в основном это приезжие. В основном приезжие. Тут же ближние, ДНР, это Макеевка, Донецк, даже Луганск. И заканчивая Сибирью. Сибиряне тоже присматривают у нас морський бриз. Розслідувачка Яніна Корнієнко зазначила, що в окупованому Маріуполі зараз виставляють на продаж дуже багато житла. Ріелтори російські ходили і розповідали про те, які тут просторна кухня, там уютне дітське, і в цих всіх кімнатах, ну, було видно, що лежать ще речі українців, які лишили цю квартиру так, як є. Десь там чайник стоїть на плиті, десь розкидані дитячі іграшки, і вони прям ходять по цим всім руїнам, роздовбаній квартирі з цими закинутими речима і рекламують це на відео для російського якогось там телеканалу або проєкту і кажуть, що це дуже перспективна квартира, і ціна за неї, там, здається, 3 мільйони рублів була. Таких багато, насправді, оголошень. Ми там намагалися навіть сконтактувати з російськими ріелторами, це не увійшло в матеріал, тому що ми там не змогли довести, сконтактувати з реальними власниками цих квартир, але та нам скидували багато варіантів, що вони там зараз виставляють на продаж купу майна. Якраз, скоріше за все, того майна, яке вони або визнали безхазяйним, або просто переписали на когось з підставних осіб там адміністрації або на когось з Росії. Якщо людина не підтримує окупаційну адміністрацію, в неї немає жодних шансів захистити своє майно, каже журналістка. Їм же для того, щоб туди прийти, треба знати, в якій саме квартирі або в якому будинку немає власників, тому що місто велике. Для цього, ну от ще там з радянських часів, насправді, і при незалежній Україні також існували такі, була така функція в місті. Це люди, яких називають квартальні. Грубо кажучи, це місцеві мешканці, які відповідали за певний квартал міста і за те, чи там вони виписували якісь довідки. І ось ці квартальні, вони під час окупації, там багато хто з них став на сторону Росії, когось поставила Росія самостійно, окупаційна влада. Вони, оскільки вони знають всіх в місті, знають кожен будинок і всіх людей, які проживають в певному будинку, вони надавали цю інформацію окупаційній адміністрації, що ось тут мешкає там проукраїнська людина, вона зараз виїхала. І відповідно з них все починається, з тих квартальних, далі йде районна адміністрація, далі адміністрація міста і далі так по вертикалі. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини про Азов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію з нерухомістю у Маріуполі. Як окупаційна адміністрація відбирає житло і кому його продає? Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України.
У лютому цього року радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що окупаційна адміністрація міста встановила норму виявлення так званого безхазяйного житла на рівні мінімум 120 квартир на тиждень, тобто по 30 на кожен з 4 районів міста. На думку посадовця, російська окупаційна влада не задоволена темпами заселення до Маріуполя жителів Росії і тому встановлює відповідні вимоги. Якщо власник житла у Маріуполі хоче самостійно його продати, людині доводиться отримати російський паспорт і внести інформацію про це майно до російського реєстру. Про це нам розповіла головна редакторка видання 0629 із Маріуполя Анна Романенко. Зараз вже після того, як Російська Федерація анексувала ці території, внесла їх в свою конституцію як територію України, після того вона почала запроваджувати дію законів Російської Федерації на окупованих територіях. І от з цього моменту люди, які знаходилися за межами Маріуполя, продати свої квартири не можуть. От, так змінилися правила. Тепер для того, щоб продати, недостатньо написати якусь заяву. Треба приїхати в Маріуполь. Це перше. По-друге, треба отримати російський паспорт. Без наявності російського паспорту ти не можеш внести свою квартиру або будинок в реєстр нерухомості Російської Федерації. А без цієї дії неможливо продавати квартири. Тому ти маєш особисто приїхати. І я чула, що деякі люди пишуть нотаріальні довіреності на людей, які мають російський паспорт і знаходяться на території окупованого Маріуполя, довіреність має бути отримана в російському консульстві, але навіть в такому випадку дуже багато відмов. Тому що все ж таки росіяни наполягають на тому, що власник має прийти сам, принести оригінали, не копії, оригінали документів на квартиру, внести в реєстр. Вже після цього можна самому продавати квартиру, можна користатися довіреною особою, можна користатися послугами ріелтора. Попит на квартири у Маріуполі формують жителі Росії, які хочуть переїхати до окупованого міста, розповідає журналістка. Я розмовляла з жінкою, яка продала цю квартиру, і не буду її називати, тому що вона ще знаходиться в окупації. Готується тільки виїхати. Вона каже, що продала квартиру, яка належала її мамі. Це маленька гостиночка площею 22 квадратних метри. І вона її купувала свого часу за 7 тисяч доларів. Зараз вона її продала за 13 або 14, не буду казати, тисяч євро. Тобто вона продала її в два рази більше. Щоб ви розуміли, це це квартира в такому будинку двоповерховому, старому, сталінського, не така неповноцінна сталінка, знаєте, з високими стелями, а така барачного типу сталінка в Маріуполі такі будували ще до 40-х років. Їх такі будували будиночки. От, і цей будинок був приліт. Ракета знесла дах, була частково пошкоджена стіна в цій квартирі. І оця жінка, вона чекала, поки окупанти їй відновлять ту стіну, відновлять дах. І, як кажуть росіяни, конструктив вони відновили, але в самій квартирі там руїни, і там нема ніякого ремонту, там просто голі стіни. Маріупольці переважно не мають коштів, аби придбати собі житло. Натомість для жителів Росії, які зацікавлені у купівлі, ціни є прийнятними, додала Анна Романенко. Для росіян, особливо для пітерців, для москвичів, оці гроші 14-13 тисяч, це маленька кімната, да? Двокімнатну можна купити таку без ремонту за 25 до 30 тисяч, це квартири без ремонту. Якщо в квартирі зберігся ремонт, ще нормальний стан, то це вже 40-45 тисяч доларів. Отакі високі ціни. Для них, для росіян, москвичів особливо, це невеликі гроші. Тому що вони порівнюють з вартістю житла в Москві і розуміють, що це норм. І оця жінка, з якою спілкувалася, вона одній родині з Москви відмовила у продажі. Бо вона каже, що дуже багато приїжджає людей, які дуже зверхньо ставляться до місцевих.
дуже такі, знаєте, пафосні, надмірні, хамовіті. Вони ставляться до українців, є непотреба настільки, що ця жінка, власниця квартири, не змогла переступити через себе і не змогла їм продати таким людям квартиру. І вона продала квартиру іншим москвичам. Це такі, знаєте, неомосквичі, вони народилися в Угледарі. І багато років тому, років 20 тому, вони поїхали з України і живуть в Москві, там вже заробили гроші, їх мотивація така. Хочемо квартирку на березі моря. Експерт Центру громадянських свобод, доктор політичних наук Михайло Савва зазначив, що Росія безпосередньо зацікавлена у заселенні окупованих міст своїми жителями, оскільки їй потрібне лояльне населення. По-перше, ці люди, які переїхали з регіонів Росії на окуповані території, набагато більше часу перебували під впливом російської пропаганди. Тобто у цих людей вже інша свідомість. По-друге, якщо людина вирішила переїхати на окуповані території, то вона робить свідомий вибір. Вона вже є прихильником цього режиму. Тому вона є, безумовно, лояльною. Ну і третій чинник – це таке відчуття вдячності за те, що Путін або режим в цілому дозволив цим людям змінити умови життя на краще. Ну, Маріуполь – це не Красноярськ, наприклад. Інша кліматична зона, море і багато чого, чого у цих людей не було. Тому російський режим отримує більш лояльне населення, і це є фактором більш такого твердого контролю над цією територією. Російська пропаганда працює, вона не зупиняється, і вона переконує людей, що Маріуполь і інші окуповані території вже вічно будуть російськими. Експерт нагадав, що Україна не визнає угоди, які укладаються на окупованих територіях за російським законодавством. Після деокупації у так званих нових власників виникнуть проблеми, каже Михайло Савва. Українська держава не визнає зміну власників майна, якщо це було зроблено не відповідно українському закону. Те, що там зараз відбувається, оця продаж, купівля житла, це зроблено не відповідно українському закону. Тому після деокупації люди, які купили це житло або іншу власність, вони будуть позбавлені цих прав. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоїли злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, «спеціальною операцією». Олександр Янковський, новини про Азов'я. На все добре. Ви слухали новини про Азов'я.